ми далі в Тернопільській області. Казав, що ми покоряємо Тернопільщину. У Соснові ми, так? Так. Я вже запам'ятав. Здоров. Ти приручив кобилу? Лисицю? Скільки її? Рік? 5 травня рік. Це вона від котрої? Бо я вже не пам'ятаю. Від тої другої білореї, зараз покажемо. І від буцефала. Лошечка така. Є у вас кущі чи нема? Йой, страшне. І тут таке саме. Дехто каже, що на полях нема, але у нас капець. Ось 10 з неї знімає. Так, це лошечка від буцефала. Аби зараз покажемо маму. А ми дехто вже пізнає. Це чоловік, ми вже були. Вона вже підросла, ми знімали її, вона була маленька. Мала. Ну, темно стало. Треба ногу, то ногу. Шичка поки що не продається чи нічого. Може щось на осінь буде продаватися, каже чоловік. А от така темна стала. Ну, у нас теж кліщів капець. Ручна, а? Кажу, ручна, що до руки. Файно, моцно. Ні, але декуди, я не знаю. Я декуди піду, вона гонить. Тут є поповнення, скільки малому? Коник, так? 8. Днів? 9 день, так. І малий є. Жеребчик, 8 чи 9 днів. Це від цього, від гульпана. Так. Конник від гульпана такий. Тротрилист. Кобильчина чим раз тим виробляється краще, чим раз тим ми приїхаємо, а? Я не якраз що вибігну. Шию це краще дістану. Щось путати, бігнув. Скільки кобилі, нагадайте, років? 4. 4,5 або 4 роки. 4 або 4,5. Що красить? Якщо вона вишняна, то 4, якщо зимова, 4. Кіпатли на ногах стали? Що, малышка? Немає. Що? Як? Як ти його називаєш? Тюльпан. Тюльпан? Ти назвав його? Це так, як тату. Той гульпан. Тюльпан. Ну, ми вежу кліщі на котрі то витку. Вон на кобилі є, ви. Це страшне, що з цими кліщами тепер хто. Не знайду на лише, то вже є. Кліщ лін. Вступити в буркані до того? Чи того хто пати, чи не будуть попали? Не знаю, що ви кажете. Знаю. То чи ти далі десь їхати, так? То не знаю, як там на пальці прям зараз. Від Надрічного ви повертаєте на Підгайці десь 6 кілометрів до нього. То по дорозі як до вас чи ні? Ні, то як на Зарваниці. Так? Так, так. То вже не знаю, що ви кажете. Так, то зараз треба. Зараз ми скажемо. Зараз я перезвоню. Ну, він підійшов в той год. Ну, зараз ми його скажемо. Золотники на автобус просто, щоб не хотілося. Зараз ви подзвоните. Будь на зв'язку. Ти хліба даєш? Хліба, каву. Чого? Каву штука, для теля каву. А, ту каву таку, як то? Ячмінка, що ти? Що, даєш йому з цукром? Ну, сумій. Ти поприручав їсти? А воно ще вроде будь-який.
Наші перші дні як до округу літали. Що це все гучне? Їм ЄФС має великий. Яка там корова не тобі, у нас такий на як. Мама у нас сильніша. Взяти можна. Знаєш, що стало підняв колебань? Та то вона вся в молоці, то ветка. Що? Що? То коника твоя, то нема. Йдемо ще ту покажемо. Там має це. Та теж десь тепер має жеребець, ні? Коли вона має мати? Я думаю, я проти того місця на бути. До кінця травня має бути. Там ще якісь коники є. О, а там ще взагалі повно коників. На тому боці. Це жеребна. У тої ноги ФС волохатів, це і ні. Правда? Путаєте, літають, що? Це ж кажу, вигнав її лошечі, білоші лошечі, а вони обидві почали літати, обрісся, зразу повирували. Що? Це лише ходить за рука? Я думаю, що немає шкіп. То тебе грива файна, а? На гриву білого не було. А тут каже. Трохи маминої кусочок взяв. Велика це кобила, ні? Да. На стене.
А кува? Ніхто не вкраде, вже будете знати. Тут окрему хвіст, курва, добивити, ні? Може бородок? Може клізь був? Чому зиму було? Ну як буде чухатися. Ці собирають, а ходять куди хоче. Так, це дочка, мама і дочка. Тато Буцефал. На котрі верхом чи на всіх їдеш? Я на них поїздив. Зараз буде скакати. Ні, буде у нас путана. Чи вона наганка йде собі? О, вона йде собі по кругу. У нас путана, вона верхом дихає. Ти постійно маєш бути на коні, ні? Ти на туди на лощик. Туди на лощика сідав. Де ти такого тягнеш? Краще. Покану їх приїздив, поки не знаю чим, то мені ще двома є, він верхом приїхав. Ти катався? Та я не що привезли. Де всі діє, де їх, ще сам не їхав. Буцефала малому катався. Ви продали його? Лошечку лише. Як той лошек? Пані? Гроші від неї. Де він є? Буканові там. От вони я кажу, щоб поїхати. А, то від той лошек там є, так? Так. Коні у тебе. Ти від малку любиш, так, коні? Скажеш? Ні. Кажи, підписуйтеся на канал. Дякую. О, ти вже знаєш вже. Що ти? Це капець вийшло, ні? Він приходить, а то тут ти вже дивив, там на машинки мушить поїжджати. Ти дивишся канал, так? Ти навчив її на хліб і все?
Вона вже просить. Я йдеш.